художник, це метафора, це поезія, це дуже тонкі струни душі. В даний момент ми бачимо метафори дуже контрастні. Від таких проникливих, чудових, реалістичних пейзажів до малярства, до фотореалізму. Тобто контрасти цих метафор і є головним нервом, головною душею цієї експозиції. Стан речей, які ми знаємо, бачимо кожен день, побутові абсолютно знайомі нам всім, але побачити їх в іншому ракурсі, в іншому просто сприйнятті, якесь потаємне життя цих предметів. Тому що, скажімо, звичайна драпіровка, складка, вона може виражати масу емоцій. Майже античну драму можна розіграти одними тільки складками і драпіровками. Хоча, в принципі, це дуже традиційний атрибут класичного мистецтва. Те, що я роблю, це завжди щось автобіографічне. Це просто розповідь про мене, скоріше. От. І, в принципі, роботи такі, що я дуже люблю малювати автопортрети. Мені подобається жінок малювати і пейзажі. Є люди, яким не подобається моя робота, є люди, які дуже в захваті від роботи. Це нормально, це як на кожний митець так отримує своїх шанувальників.